Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Про пожежі на Дніпропетровщині і інші надзвичайні події, на які залучались підрозділи рятувальників, сьогодні нам розповість Ігор Гетало, начальник оперативно-координаційного центру ГУДСНС України у Дніпропетровській області, майор служби цивільного захисту. Пане Ігоре, вітаю вас. Важкий був минулий тиждень. Які оперативні події відбувалися, що на них? Дякувати Богу, минулий тиждень у нас був без, скажімо так, резонансних складних пожеж. Не було у нас резонансних вибухів, пов'язаних з військовою агресією, резонансних. Так, безпосередньо обстріли Нікопольського району у нас були, але не з фатальними наслідками. Загалом, на минулому тижні підрозділами ДСНС було здійснено 268 оперативних виїздів. З них на 85 пожеж, під час яких, на превеликий жаль, загинуло у нас 2 особи та 7 осіб рятувальниками було врятовано. Також у нас був ряд залучений на ліквідацію наслідків дорожньо-транспортних пригод, під час яких також були врятовані люди. І нашими піротехнічними підрозділами було знищено 22 виїзди на ліквідацію вибухонебезпечних предметів, було загалом знищено 41 вибуховий пристрій. Це наслідки російської агресії? Так, вибухонебезпечні предмети? Так. Угу. Зрозуміло. Нам також відомо, що сьогодні був вже виїзд у Кривий Ріг підрозділами ДСНС. Що там сталося? Прокоментуйте, будь ласка. На превеликий жаль, сьогодні так, по місту Кривий Ріг стався вибух, причини якого зараз встановлюються. В результаті вибуху у нас виникла пожежа на загальній площі 70 метрів квадратних. Під час ліквідації даної події рятувальниками ДСНС було врятовано за допомогою аварійно-рятувальної техніки, аварійно-рятувального обладнання 10 осіб і 4 особи, на жаль, під час вибуху зазнали травмувань. Зараз на даний час триває ліквідація даного вибуху. Проводяться слідчі дії щодо встановлення причини вибуху. Тобто причини вибуху ще не відомо? Ще встановлюються, так. Яка загальна картина? Що ми можемо сказати про першу причину тих подій, які вже відбуваються, де залучаються надзвичайники і підрозділи ДСНС? Дякувати погоді, у нас зараз кількість виїздів на ліквідацію пожеж в екосистемах зменшилась, але на превеликий жаль, все одно люди, громадське населення нехтують правилами пожежної безпеки, нехтують правилами власної безпеки. Коли погода дозволяла, люди безконтрольно випалювали сухостій на своїх присадибних ділянках. Декілька тижнів тому був випадок не в нашій області, коли чоловік на своєму подвір'ї випалював стерню і в результаті чого загинув. На превеликий жаль, є такі випадки. Люди... Тобто сам себе вбив? Сам себе вбив. Також, коли в нас холодна погода, на превеликий жаль, почастішали випадки пожеж в приватному житловому секторі. Пожежі в приватному житловому секторі виникають за власної недбалості до обігрівачів електричних, за власної недбалості щодо обслуговування пічного опалення. Люди не прочищають димоходи, люди використовують в побуті електронагрівальні прилади, які не сертифіковані або саморобні, залишають їх без нагляду, що також призводить зачасту до пожеж. А з ними також, що займання автомобілів часто стаються. Що провокує? Це недбалість водіїв чи це інші якісь? В більшості випадків так, це особиста недбалість водіїв, тому що водії не звертають увагу на технічний стан своїх власних транспортних засобів, не звертають увагу на проблеми в електрообладнанні своїх авто, на проблеми з системами живлення автомобіля, паливні системи. І в більшості випадків, на жаль, наші водії не возять чомусь, не звертають увагу на такий аксесуар в своєму авто, як вогнегасник. В більшості випадків такі пожежі на початкових стадіях можна ліквідувати за допомогою первинних засобів пожежогасіння і в першу чергу врятувати своє власне майно або надати комусь допомогу. Автомобілі вигорають дуже швидко. Щоб повністю знищити автомобіль, це приблизний час розрахунковий 5 хвилин.
Тобто в більшості випадків, коли вже прибувають наші пожежно-рятувальні підрозділи, вони ліквідовують пожежу на згарищі або рятують там поруч припарковані автомобілі від пожежі. А ці автомобілі, які вже горять, їх, на жаль, рятувати немає можливості. А чи проводиться якась робота підрозділами ДСНС, рятувальниками, так, з цими людьми? Так, підрозділами ДСНС постійно проводиться, скажу, більше робота, і агітаційна робота, і профілактична робота. Працівниками нашої інспекції проводяться рейди по житловому секторі, людям роздаються пам'ятки про те, як забезпечити, убезпечити своє майно від пожеж. Постійно проводиться агітація і через соціальні мережі, і через акції різні. Проводиться робота із дорослим населенням нашої держави, і з маленькими діточками. Але деякі люди все одно до цього відносяться недбало. Так, нехтують своєю безпекою. Так. Також ваші підрозділи залучаються на ліквідацію наслідків ворожої агресії, це вибухові боєприпаси. Розкажіть, скільки, от, можливо, треба людей, щоб провести таку роботу? Наскільки це важливо і складно зараз в нинішній час, коли це додає ще випалювання сухостою, людська недбалість, пожежі? Як це важко зараз? Особового складу нашого гарнізону вистачає, щоб своєчасно реагувати на всі події, які приносить нам сьогодення, і ліквідувати пожежі і в екосистемах, і ліквідувати, на жаль, наслідки ворожої агресії. Так? Але якби не ці виїзди там, на суху траву, то нам би було набагато простіше, да, і реагувати на ті самі ворожі удари, тому що ми розуміємо, що, не дай Боже, ворог наносить удар по нашій області, по нашому місту, а пожежні в цей час можуть знаходитись на ліквідації звичайної сухої трави. Так, в будь-якому випадку, що та подія будуть ліквідовані, але час прибуття перших пожежно-рятувальних підрозділів до місця більш масштабної трагедії, да, він може збільшитись. А ми всі знаємо і розуміємо, що при таких подіях, да, як у нас, наприклад, Набережна Перемоги, да, влучання ракети в житловий будинок, на таких виїздах навіть не кожна хвилина, а кожна секунда може коштувати людині життя. Так, тому ми закликаємо, ми звертаємось до кожного, дуже просимо, що, будь ласка, не додавайте собі клопоту, своїй власній безпеці і думайте про своє майбутнє. Виявляються ж якось ці порушники, так? Їх так, звертають до них проводяться увагу? Проводяться рейди і працівниками поліції проводяться, але все одно і ці порушники, знову ж таки, через засоби масової інформації ми намагаємось висвітлювати, що є такі факти, і зараз там збільшена сума штрафу за випалування сухостою, але, на превеликий жаль, все одно люди так не прислуховуються. Дощитиме ще трошки, а потім знову суха погода, так, спостерігатиметься. Так. Що ми можемо, з чим ми можемо звернутися до населення, до дніпрян, до жителів області, до чого закликати? Хочу закликати одне, що кожен зараз з нас працює на перемогу. І та спалена трава, вона не коштує жодної секунди витраченого часу рятувальників. Хочеться закликати, це приносить велику шкоду нашій екосистемі. Під час палювання сухостою гине дуже велика кількість диких тварин. Це і пташки. Зараз ми вже всі в небі бачимо, як повертаються і лелеки, і качки до своїх домівок. Да? І вони в цьому сухостою вони починають, скажімо так, організовувати своє життя, а люди з цим підпалом сухої трави просто його знищують. Тому звертаюсь до кожного, будь ласка, дбайте про свою власну безпеку, про безпеку своїх оточуючих та про безпеку нашої держави.
Дуже дякуємо вам. Нагадуємо, що сьогодні ми говорили про оперативну ситуацію на Дніпропетровщині та інші події, на які залучались підрозділи рятувальників. Сьогодні гостем нашої студії був Ігор Гетело, начальник оперативно-координаційного центру Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Дніпропетровській області, майор служби цивільного захисту. Бережіть природу, бережіть себе, рухаємось разом до перемоги. З вами була Тетяна Кир'янова, а зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».